Я Горень Богдан Миколайович, народився у селі Кнісеві Львівської області. І, як мені видається, мені, моєму старшому братові Михайлові і молодшому братові Миколі, дуже пощастило. У нас були чудові батьки. Батьки національно свідомі, патріотичні. По суті, вони заклали у нас ті зерна, які потім проросли, які ми зберігаємо все ж своє життя. Отже, батько був головою просвіти. Батько дуже любив книжки. Він сам придбав багато книжок для просвіти і одночасно формував бібліотеку домашню і дитячу бібліотеку для мене. Отже, першими моїми захопленнями це були книжки. Ну, але сталося так, що батько, який був активним політичним діячем, він очолював осередок ОУН, і поляки переслідували його за політичну діяльність, то тричі його кидали в тюрму. Останній раз – 1939 році присудили до смерті і не виконали вирок тільки тому, що 1 вересня вибухла Друга світова війна, і тюрми, по суті, залишилися без охорони. Люди повтікали з тюрми, в тому числі батько повернувся додому. Цікаво, що після окупації польської 17 вересня 1939 року настала друга окупація. Я на цьому наголошую, оскільки термінологія – це дуже важливо. Отже, друга окупація – це російська комуністична окупація, яка почалася в Галичині з 1939 року. Заборонені були книжки по історії. Це історія Михайла Грушевського, це історія України професора Крипякевича, це національно-культурне життя України, яке виходило в різних виданнях, це поети, яких в той час забороняли і не дозволяли, щоб вони були для студентів такою підручною літературою. Ми захоплювалися поезією Миколи Воронога, Олександра Олеся, тоді вони ще не були реабілітовані, і багатьма іншими. Була дуже така мене напружена праця над науковою роботою. Я готував себе до наукової роботи. Мені пообіцяли завкафедру і деканат, що я маю шанси бути спрямований на роботу в Інститут суспільних наук. Це Академії наук інститут. Сталося так, що мене включили до списку людей, які з доповіддю психології творчістю у Рижському університеті імені Петра Стучки. Я там прочитав доповідь, і вона викликала захоплення, і одночасно познайомився із патріотичними латишами. Але до мене підійшли молоді люди, двох гарно одягнутих, інтелігентних людей, які сказали, що вони цікавляться Україною, західними областями України. Я не сподівався, що це були
КГБ-сти. І я з ними поводив себе відверто. Я розповів їм про те, як наші складні були стосунки із радянською владою, як переселяли батьків моєї матері, як нас депортували у листопаді 44-го року. Мене викликали КГБ, так званий спецвідділ. Що цікаво, що це прізвище КГБ-ста було Кравченко, Валентин Кравченко. Не знаю, чи він був родичем того пізніше нашого відомого міністра Кравченка чи ні, але він також походив із Кіровоградщини. Він сказав мені: я знаю про вас усе. Я знаю, як ви поводили себе у Ризі на науковій конференції. Ви себе повністю там виявили. З вами говорили наші люди. Отже, забудьте про те, що ви залишитеся у Львові на науковій праці. Ми вас відсилаємо в Кіровоградську область. Там будете працювати в інших умовах. Це був для мене великий удар. Я, очевидно, варіанту іншого не було. Я поїхав в Кіровоград, але в Кіровограді був інститут педагогічний. І коли я звернувся в облвно, то мені сказали: ви чого приїхали? Ми не знаємо, що робити з нашими випускниками інституту. У нас багато вчителів, які не мають роботи. Повертайтеся назад, ми вам дамо відкріплення, тільки придумайте, як дати вам відкріплення. Я кажу: ну, я збираюся поступати в аспірантуру. О, добре, пишіть. В зв'язку із поступленням в аспірантуру Гореня Богдана Миколаєвича відкріпляємо із Кіровоградського облвно і для його подальшої наукової діяльності. Таким чином, я опинився знову у Львові. Перша моя праця була це будинок народної творчості. Я одночасно був і вчителем середньої школи, але тут трапилася дуже значна подія, яка вплинула на моє подальше життя. Якраз у травні місяці 62-го року до Львова приїхала група київських поетів на чолі із Іваном Дзюбою і Дмитром Павличком. Разом з ними були Іван Драч, Микола Вінграновський. Вони виступали у Львові в університеті, в будинку архітекторів, в будинку вчених. Їх виступи – це була велика подія, вибухова подія. У своїх спогадах я називаю цей період «Кияни пробуджують Львів». Вони читали дуже сміливі вірші, і ці вірші викликали бурю оплесків. Важливо те, що вони залишили свої неопубліковані твори, які можна було поширювати. Отже, це був початок сам видаву, до якого я безпосередньо причетний. З тих віршів, про які я згадував, я почав компонувати збірочки. Друкував на машинці. Художники мої знайомі Роман Петрук і інші оформляли ці збірочки дуже гарними обкладинками, ілюстраціями, і, очевидно, це все йшло в народ. Так у Львові почалася сам видавна діяльність, в якій я брав дуже активну участь. Але дуже тяжко було, повертаючись додому після праці, сідати за машинку і постійно друкувати на машинці сам видав. Це мізерна кількість примірників. Мій знайомий із історичного, з Державного музею
історичного Петро Дідович каже, це неможливо забезпечити потреби людей, друкуючи, сам видав на машинці. Треба подумати про якусь досконалішу техніку. Я кажу, що можна придумати? От, каже, ти знайомий із Валерієм Шевчуком, а у нього є брат Анатолій. Він працює у Житомирській друкарні лінотипістом. От якщо б він згодився та набрав на лінотипі заборонені самовидавні твори. Як не дивно, Анатолій зумів, працюючи на лінотипі, одночасно набирати заборонені поетичні твори. Я з тими лінотипами поїхав. Думаю, куди ж мені їхати? До Львова? Там мене можуть уже зустріти кагебісти, якщо вони засікли, що я виїхав зі Львова. Або поцікавитися, де я знаходжуся. Отже, я поїхав до Києва з тими лінотипами і зайшов на помешкання Івана Світличного. Передав йому і сказав, будемо з них виготовляти збірки. Дуже це прийняв Іван Світличний, великий інтелектуал, мудра людина. Каже, якщо ми почнемо поширювати сам Водав таким способом друкарським, то КГБ переверне всі друкарні, щоб знайти, хто і зробив лінотипні відливи. Каже, ми мусимо з тим почекати. Але крім того, що я забрав у Анатолія лінотипи з поетичними творами, я залишив йому ще один твір, найактуальніший, найгостріший. Це твір про спалення публічної бібліотеки Академії наук у Києві, яка сталася 24 травня 1964 року. Звинувальний документ під назвою «З приводу процесу над Погружальським». Це великої сили публіцистичний твір, де вказується, що саме нова влада, так звана влада совєтська, робить все можливе, щоб знищувати Україну фізично і духовно. І очевидно, що саме вони організували підпал бібліотеки Публічної академії наук. Ці документи суто політичного уже характеру пішли в люди і пробуджували в людей національну свідомість і готовність боротися за свободу і незалежність України. Очевидно, що КГБ різними способами вистежувало нашу діяльність. Вони вкручували у стіни наших помешкань, підслуховуючи апарати. Вони лазили на верхній поверх будинків, щоб звітам способом через уже добиратися до кімнати і підслуховувати розмови, які ведуться. В результаті широкої сітки агентури КГБ зібрало матеріал про людей, які активно поширюють сам Видав. В тому числі у кількох містах – в Києві, у Львові, Івано-Франківську, у Луцьку, в Одесі, у Феодосії в Криму і в інших містах. Відбулися арешти. Львів'яни, які були звинувачені в антирадянській діяльності, відповідно до статей 62, частина перша, спочатку нам і присуджували 64 статтю «Організаційна діяльність», але потім її зняли.
Ми були засуджені до різних термінів ув'язнення. 2 роки Іван Богдан Горінь, 3 роки Михайло Горінь, 5 років перебування у Мордовському концтаборі номер 11 було несподівано таким важливим періодом мого життя, що я познайомився там з дивовижними людьми. Ті люди назавжди залишилися в моїй пам'яті. Я багато їм розповідав, вони мені багато розповідали. Серед тих людей був політв'язень польських і радянських концтаборів Михайло Сорока. Десь 36 років, здається, він вже добував свого ув'язнення. Він на моє запитання, як йому вдалося стільки часу перебути у польських в'язницях і в радянських концтаборах, він сказав, мені дуже допомогли вправи йогів. Хатха-йога – це я би цього не міг обійтися. І якщо ви хочете чути себе краще і оптимістичне, ви повинні оволодіти вправами йоги. У мене є конспект, зошит з тими вправами. Я вам його дарую, мені вже вони не потрібні. Там є мої рисуночки. І будемо разом виходити ранком і займатися вправами йоги. Я дуже швидко тим оволодів. Легко ставав на голову стійку, легко робив різні вправи, які передбачені хатха-йогою. Це і дивовижна річ. Я справді почав почувати себе так, наче я не в неволі, а почував себе вільно і фізично досить оптимістично. Дехто дивувався з того мого такого стану і моєї працьовитості, бо я, крім того, ще й що фізично працював, мені давали тяжку роботу. Один раз за невиконання норми мені дали підвозити бетон, бетонували якийсь цех і накладали у таку тачку того бетону, він рідкий, шалено тяжкий бетон, коли це десь 300 кілограм тачка мала. Достатньо було колесом потрапити на якийсь камінчик, як можна було перевернути той бетон, а за це могли дати знову 15 діб карцеру. Отже, але вони, розуміючи, що це тяжка робота, давали додатковий пайок раз в день молоко, щоб мав той в'язень силу возити ту тачку. Коли кинули у карцер, це за протести, що Опанаса Заливагу позбавили права малювати. Ну, я оголосив там голодівку, 15 діб. Між іншим, цікава річ, що коли я вийшов після 15 діб, то мій ремінь від штанів міг двічі обходити моє тіло. Я був абсолютно худий. Табір для нас, концтабір для нас, тюрма для нас – це були додаткові курси університетські, додаткові факультети університетські по політиці, по політології, де ми дуже серйозно обговорювали питання, чим ми будемо займатися після виходу із тюрми. Значить, було 2 завдання. Мудро себе берегти у тюрмі, щоб можна було зберегти здоров'я. Це раз. Друге, щоб вийшовши із тюрми, можна було продовжити роботу для свободи і незалежності України. Отже, у жодному разі не повинні думати про якісь збройне підпілля.
нас вистежуть і розстріляють по статті за зраду батьківщини. Отже, єдиним варіантом опору це може бути не насильницький рух. Я захопився теорією ненасильницької боротьби Махатма Ганді. І книжка Махатма Ганді стала для мене насильною книжкою. Як ненасильницькою боротьбою готувати країну до звільнення. Так готував Махатма Ганді. Дуже важливим є, щоб підростаюче покоління українців пам'ятало, що основою нашої національної свідомості і нашої ментальності є наша історія України. Що історію України треба оберігати від зазіхань чужинців, які намагаються нам підказати, кого нам возвеличувати і кого нам зневажати. Ми повинні самі знати, хто для нас заслуговує поваги і хто заслуговує зневаги. Це наша внутрішня справа. Наша національна пам'ять постійно буде давати нам додаткові запаси енергії, щоб ми відстоювали свою національну ідентичність, щоб ми знали, хто ми були, чиї діти і ким були, і за що закуті, словами Шевченка. Шевченкові заповіти мусять бути вічними для всіх людей України, для, починаючи від дитинства і до похилого віку, особливо для молодих людей, необхідно, щоб вони виховали в собі почуття гідності національної, почуття національної незалежності, потрібно бути максималістами. Я часто повторюю слова Івана Франка. Лиш в праці варто і для праці жити. Це кредо. І чути в тій праці максималізм, навантаження, радість і відчуття щастя. Це те, що нам підказують наші видатні світочі нашої думки філософської, естетичної і літературної.